Промисловий потенціал Вінниці використовується не наповну. Наразі є багато вільних промислових зон, незадіяних виробничих площ. Через брак коштів місто не в змозі інвестувати в економіку, а відтак і успішно розвиватися. Про це, зокрема, йшлося на черговій сесії міськради. На ній і презентували програму інвестиційного розвитку до 2020 року. У планах сформувати ринок пропозицій. Капітал залучатимуть в об'єкти комерційного та житлово-громадського призначення. Попрацювавши з власниками території, тобто з власниками земельних ділянок, майна, ми взяли у них пропозиції, які б вони території могли здавати в оренду чи реалізовувати, залучаючи інвесторів. Для інвесторів, які вкладатимуть капітал у вінницьку промисловість, на місцевому рівні запровадять додаткові пільги. Сьогодні вже існує механізм зменшення величини відсотку пайової участі у розвиток інфраструктури міста для підприємств промисловості. Застосовується понижуючий коефіцієнт при визначенні нормативно-грошової оцінки землі. Зараз у місті освоюють території під індустріальний парк. Його планують звести в районі Східний. Треба приймати відповідне рішення щодо визначення двох земельних ділянок на продаж з аукціону саме для цього інвестпроекту. А нагадаю вам, що саме українська компанія, яка виробляє охолоджувачі для напоїв різних і для різних компаній, в тому числі європейського і світового рівня, хоче побудувати тут завод, три черги, загальною кількістю 1500 робочих місць і інвестицію там більше 200 мільйонів гривень. У 2016 році міська та обласна влада візьмуться за реалізацію ще одного інвестиційного проєкту – будівництва кардіологічного центру. Цей проєкт формується і реалізовується на базі наших кардіологічних відділень першої лікарні, де було створено відповідне комунальне підприємство. Вартість тільки будівництва – 15 мільйонів доларів. І решта – це кошти на закупівлю обладнання і відповідно заходів, які необхідно буде провести в рамках цього проєкту по всій Вінницькій області. На реалізацію цього проєкту Світовий банк обіцяє виділити 35 мільйонів доларів. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».